Сергій Павлович, знову з вами, і сьогодні розмова по суті. А по суті є нам про що говорити, про ситуацію з рівнем захворюваності на інфекційні хвороби в області. Тож, по-перше, здається, можна, мабуть, говорити про грип. Є епідемія, немає, і рівень захворюваності вищий чи нижчий, приміром, у порівнянні з минулим роком? Якщо сьогодні визначати ситуацію захворюваності на гострореспіраторні вірусні інфекції та грип в Сумській області, то її можна визначити як стабільну. Хочу сказати, що сьогодні у нас рівень захворюваності за попередній тиждень складав 658 на 100 тисяч населення, що, в принципі, на 28% нижче визначеного на цей період і під порогу. Ну, і в той же час треба констатувати, що ця захворюваність, вона дещо більша, ніж за минулий тиждень попереднього року. В цей же самий період тоді було 426 на 100 тисяч населення. Тому відзначаємо незначний ріст. Хоча варто сказати, що в цьому році, якщо враховувати і грудень, і січень, то ми не доходили під порогу. І, в принципі, донині ми зберігаємо стабільну ситуацію з цими інфекційними захворюваннями. Проте є вже деякі райони, які перейшли і під поріг. Зокрема, це і Білопільський, і Глухівський, і Лебедин, Путильський, Шоскінський райони, а також місто Конотоп та місто Глухів. Там спостерігається незначне перевищення і під порогу, проте більш суттєве спостерігається у нас в Глухівському районі. В цілому ситуація контрольована по ГРВІ та грипу. Хочу сказати, що до сьогодні у нас продовжується вакцинація. І на сьогодні пацієнти і жителі нашої області можуть придбати цю вакцину в аптечній мережі. Вона сьогодні доступна, вона є сьогодні в вільному доступі. Тому той, хто забажає пройти щеплення, він це зможе зробити. Коли ми не переходимо ще і під поріг, то ми щеплення говоримо про те, що це ще ефективно. Коли ми вже перейдемо і масовість буде захворюваності, тоді вже ми говоримо, що профілактика і лікування зміщається, акцент вже на лікування більше. А на сьогодні ще проходять вакцинацію. Також варто сказати, що у нас немає масового припинення навчального процесу, проте деякі навчальні заклади вже цим скористалися, тому що більше 20% учнів, якщо не з'являється на навчання, то тоді керівник закладу має право офіційне призупинити навчальний процес до одужання дітей. Ну, зокрема, у нас сьогодні в області 16 навчальних закладів частково призупинили і 28 закладів повністю призупинили навчальний процес. Ну і це середні заклади, а також школа-інтернат в місті Шостки та педколедж в місті Путивль. Ну, ще раз хочу сказати, що ситуація сьогодні на контролі і на цьому тижні, безумовно, буде відмічатися певний ріст захворюваності. Ну, такий період року, і це якби стабільно за статистикою ми спостерігаємо. Все ж таки, це грип чи вірусна інфекція? На сьогодні у нас лише 20 випадків грипоподібного стану зафіксовано в місті Шостка. А в цілому ми говоримо про гострореспіраторні вірусні інфекції. Грипу, як такого, про який ми говорили минулого року, там штами певні ми називали, на сьогодні ми його не констатуємо. Якщо говорити про ситуації про кір, на початку року була дуже актуальна ця тема, то у нас ситуація з початку року не змінилася. Зареєстровано 2 випадки у нас захворювання на кір, це в Краснопільському районі. І за тими дослідженнями, які провели медичні працівники, значить, ці випадки завезені. Один випадок з Одеси, інший зі Львова. Ці пацієнти перебували до того, як захворіли в цих містах. Тому ми говоримо про завезні випадки. І вони не набули у нас масовості, були вчасно локалізовані, хворі проліковані. На сьогодні у нас ситуація з кором абсолютно стабільна. Якщо говорити про вакцинацію, то у нас з ревакцинацією 98,2% дітей щеплено. Тобто ми говоримо про потужну кампанію, яка була проведена, яка дає нам сьогодні захист, особливо для дітей, від кору. Вакцин у нас сьогодні від кору до включно квітня місяця абсолютно достатньо за нашими підрахунками. Якщо говоримо про щеплення, чи достатньо вакцини у нас в області, як, коли і де можуть люди зробити щеплення, ну, приміром, проти кору? Значить, щодо кору, ми
Запрошуємо всіх сьогодні бажаючих, це як дітей, так і дорослих, в будь-якій поліклініці за місцем проживання, чи то амбулаторія, чи то лікарня, якщо це в сільській мережі. Є сьогодні в усій області достатня кількість вакцин від кору, так само, як і від дифтерії. Від дифтерії у нас повністю забезпечено всіма видами вакцин. Це є і АКДП, це вакцина ще від коклюшу, дифтерії, правця, вона комплексна. Також у нас є АДП, так звана, це від дифтерії, правця, це ми її рекомендуємо дітям до 6 років. І також у нас є АДПМ, це з дещо зменшеним вмістом антигенів. В широкому доступі, в достатній кількості для всіх жителів області у нас на цей період року є. Випадків дифтерії в області у нас не зафіксовано. А ви особисто, як медик, чи радите робити повторну вакцинацію людям? Я думаю, що можна, тим паче, якщо говорити про те, що вакцина комплексна, вона і проти дифтерії, і проти правця одночасно. Тому сьогодні, я думаю, багато дорослих не згадають, коли останній раз проходили щеплення, а навіть той же правець, це будь-які подряпини, поранення, можуть призводити до розвитку захворювання правця і наступати можуть дуже непередбачувані наслідки. Тому, щоб цього уникнути, ми рекомендуємо отримати подвійний захист і від дифтерії, і правця. Це як мінімум імунізація більше 5 років. Жителі нашої області зможуть відчувати себе захищеними. Тому сьогодні медики, я особисто раджу привитися і бути спокійними за своє здоров'я і життя. Серед найбільш обговорюваних питань – медична реформа. Які кроки вже сьогодні зроблені у нас в області? І людей цікавить, напевне, найболючіше для них. Коли можна буде вже заключати угоди з лікарями, аби не залишитися без медичної допомоги? Поступ в цьому питанні вже відбувається, а саме 30 січня цього року набрав чинності закон України про зміну концепції фінансування первинної ланки медичної допомоги. Це те, про що ми говоримо, про те, що чують сьогодні громадяни нашої області з ефірів національних телеканалів, можуть прочитати це на сайтах різних інформаційних. Цей рік ще відповідно до цього закону буде фактично таким самим, як і був в попередні роки. Ще раз хочу наголосити, що ніхто із жителів області не залишиться без допомоги. Буде введено це, не буде введено, зміниться тільки отримання заробітної плати лікарем. Для пацієнта, фактично, як надавалась медична допомога, так і буде надаватися, хоч в цьому, хоч в наступних роках. Щодо змін, які можуть відбутися, проте для того, щоб вони відбулися, ми робимо величезну зараз роботу. Адже для того, щоб пацієнт уклав з лікарем, який йому подобається, педіатром, терапевтом або сімейним лікарем, угоду, написав заяву і відповідно задекларував, що він буде у цього лікаря обслуговуватися, тоді лікар вже напряму від держави отримає кошти. Тобто не лікарня буде йому платити заробітну плату, да? А якщо це лікар фізична особа-підприємець, то кошти напряму йому на цього хворого, з яким він заключив контракт, прийдуть йому особисто. Якщо цей лікар працює в поліклініці, то прийде на поліклініку безпосередньо, а не так, як зараз, у вигляді субвенцій на область, через обласний бюджет, міські бюджети і так далі. Тобто спрощується сам механізм переведення державних коштів лікарю. А медична допомога фактично буде надаватися. Для цього, щоб запустити цю реформу, треба зробити електронний реєстр пацієнтів. Тобто пацієнт прийшов, написав заяву, він готовий у цього лікаря обслуговуватися. Знову ж таки, може обрати будь-якого лікаря, або того дільничного, який у нього зараз, або хтось порадить, той кращий, той, там всі люди спілкуються. Тобто, коли сімейний лікар набере до 2000 людей, може менше набрати, може трохи більше, немає задекларовано чітко. Тоді почнеться ця зміна. Але не зможе лікар працювати без електронного реєстру. Тобто прийшов пацієнт, він має, крім того, що заяву написав, він ще має ці дані в спеціальну програму, в комп'ютерну мережу ці дані завести. І потім Міністерство охорони здоров'я, відповідно, перевіряє це все. Кількість пацієнтів, які він набрав, мають бути в реєстрі. Якщо реєстру немає, неможливо введення цієї реформи. Тобто воно буде працювати поки так, як працює, і буде поступово втілюватися. Адже сьогодні на всіх апаратних нарадах я і голова Сумської обласної державної адміністрації Микола Кличко, який опікується реформою і
ми хочемо, щоб вона в нас м'яко пішла, щоб люди не відчули фактично погіршення, обслуговування, навпаки, відзначили покращення. Для цього ми наголошуємо, акцентуємо на тому, що треба придбати органам місцевого самоврядування комп'ютерну техніку для своїх сімейних лікарів і провести мережу інтернету. У нас сьогодні надслабке забезпечення інтернетом сіл. Тому, якщо в місті Суми з цим проблем не буде, то в селах цей процес може відбутися поступово, коли ми скрізь проведемо інтернет, коли ми купимо комп'ютерну техніку. Але ж знову хочу наголосити, що є закон України про місцеве самоврядування, де на керівників органів місцевого самоврядування покладено обов'язок забезпечити надання медичної допомоги населенню на його території. Тому кожен голова громади, керівник міста чи району мусить про це знати і виділяти додатково, окрім субвенцій з державного бюджету, кошти для того, щоб забезпечувати право громадян отримувати якісну допомогу на цій території. І тому ми зараз спільно спрацюємо з громадами, з керівництвом відповідних органів місцевого самоврядування, і ця робота йде. Ми зараз масово купуємо комп'ютери, проводимо інтернет, і я думаю, що з 1 липня, напевне, ми одразу не почнемо, переведемо. Цей процес у нас буде починатися поступово, тим паче до кінця року в цьому законі передбачений оцей перехідний період, тобто фінансування до кінця року зберігається як так, як було фінансування через всі ці структури, які я називав, так і з 1 липня вже зможуть напряму лікарі отримувати. Госпітальні округи, про які так довго, так багато говорили з базовими лікарнями, є, немає затверджені і взагалі коли будуть, якщо немає? Я сьогодні хочу сказати, що діє 932 постанова Кабінету міністрів України від 2016 року, в якій чітко визначені критерії, які мають мати госпітальні округи, а також надано право формування план-схеми госпітальних округів обласним державним адміністраціям. Управління охорони здоров'я, як структурний підрозділ обласної державної адміністрації, враховуючи багаторічний досвід, окреслили межі госпітальних округів і запропонували на розгляд адміністрації. Хочу сказати, що не лише адміністрація підтримала нашу план-схему госпітальних округів, а й було навіть прийнято звернення до Кабінету міністрів України, Верховної Ради та Міністерства охорони здоров'я з сесії обласної ради минулого року. Тому ми виконали цю постанову, ми все, що від нас вимагалося, зробили і віддали відповідно в Мінрегіонбуд проєкт, в Міністерство охорони здоров'я і в Міністерство фінансів. Проте на тому рівні, на жаль, все воно залишається. Ми щомісяця оновлюємо цю інформацію, хоча ми не змінюємо саму цю структуру. Проте, ну, поки що на розгляді Міністерства охорони здоров'я. Ми не одна область, де це не затверджено, але хочу сказати, що жителі області аж ніяк не відчують, тому що основна мета створення госпітальних округів – це розмежування фінансового ресурсу між громадами, між державним бюджетом і так далі. Тобто кошти. А для жителів це буде непомітно. Тому є у нас сьогодні госпітальні округи чи нема. Ми вже з 90-х років працюємо в межах цих міжрайцентрів, тільки ми їх називали, екстериторіальності принцип. Це коли екстрена медична допомога їде не лише, якщо вона в Конотопі, да, в Конотопський район, але їде і в Буринський район, якщо це близько і так далі. Тобто у нас ці госпітальні округи і по екстрені давно працюють, а буде зміна лише у фінансовому механізмі забезпечення саме роботи галузі. Тому я думаю, що хвилюватися жителям області абсолютно не варто. Тому що тут буде багато політики, а мені би дуже не хотілося. Вплив за кошти – це завжди політика. І коли ми зараз поділимо госпітальні округи, і туди повходять в госпітальні ради люди різні, і я боюся, щоб ми не пішли в той такий, скажімо, формат, коли надання медичної допомоги затьмарить, да, ділінням коштів і передвиборчі якісь там от популістські речі. Я цього би не хотів. Сьогодні моя основна задача, як і голови обласної державної адміністрації, в межах існуючих ресурсів в області, в межах існуючого кадрового потенціалу забезпечити вчасне, якісне і доступне надання медичної допомоги. Чим ми і займаємося. Головною подією минулого року став переїзд Сумської обласної лікарні. Велике переселення ще не завершене. Які покращення медичних послуг можуть очікувати сумчани ще цьогоріч?
Ну, дійсно, переведена обласна поліклініка і 5 відділень терапевтичного профілю наприкінці 2017 року. Хочу сказати, що це звільнило максимально площ на старому майданчику обласної лікарні, де ми перевели зараз і гематологічне відділення в нормальні умови, а було воно там, вибачте, під сходами, десь там палати і бокси робили, бо була величезна скупченість і площ на одного пацієнта, які посадені під норма мають бути, це 10-12 метрів, у нас там було 3-5, тобто фактично ми не дотримувалися тих вимог. І сьогодні ми частину в абсолютно комфортабельні нові будівлі перевели пацієнтів. На сьогодні на старому майданчику залишаються хірургічні відділення, проте виділені вже кошти, передбачені з капітальних видатків на цей рік, на ескізний проєкт, це 1,5 мільйона гривень 9-поверхового хірургічного корпусу, який, я вірю, що він буде збудований. Загальна ціна питання 650 мільйонів гривень, проте ми говоримо про залучення коштів державного бюджету, і ми про це вже озвучував я і на бюджетному комітеті Верховної Ради України, який був в Сумах. Про це в Києві постійно наголошує і в уряді, і при зустрічах голова Сумської обласної державної адміністрації. І я думаю, що народні депутати від області також не полишать нас в цьому доброму намірі, щоб за 2-3 роки завершити цей процес. І нарешті у нас буде єдине європейське містечко з сучасним обладнанням. Там буде і дитяча обласна лікарня, госпіталь, кардіодиспансер, діагностичний центр, і оце містечко дозволить доступно в межах короткого часу надавати високоспеціалізовану третинного рівня медичну допомогу. І також хочу сказати, що це я горжуся цим, напевне, ми за 40 років перевели пацієнтів з психічними розладами, вибачте, з сарая, тут от на колишній Свердлова, дійсно з неприйнятних умов, в нормальні відремонтовані будівлі обласної лікарні, які звільнилися після переведення соматичних терапевтичних відділень в той корпус. Сьогодні продовжується будівництво наркодиспансеру на Білопільському шляху, де також ми заберемо нарешті пацієнтів цього профілю з металургів 22, де вони фактично знаходяться в гуртожитку 9-поверхового на першому поверсі. У нас дуже багато скарг від жителів, бо там дітки грають, вибачте, а там постійно швидкі, там постійно сирени, там постійно контингент цих пацієнтів, зрозуміло, є непростим. Тому максимально намагаємося реформувати тут, у нас, в області, і хочу сказати, що нам це вдається.